Справа в тому, що, по-перше, у президента немає лавки запасних. І якщо ми зараз почнемо говорити о кандидатурі прем'єр-міністра в умовах «Слуги народу», то ми не знайдемо кандидатуру кращого Гончарука, а знайдемо гіршого або таку ж точно. Це люди без підготовки, без освіти, без політичної біографії, без знання анатомії української держави, держави в цілому. Не професіонали, не офіти, не вігласи, які тільки зараз але чи не професіонали довели це країну до краху? Послухайте мене, це перше. Друга обставина пов'язана з самою дискусією витоку цієї інформації. Вона дуже цікава. Що відбувається? Відбувається те, що Маркарева, міністр фінансів і інші, придумали фінансову піраміду, згідно якої випустили облігації державної внутрішньої позики на суму більше 300 мільярдів гривень з метою погасити заборгованості, зовнішні борги перед МВФ і іншими кредиторами. Знаєте, скільки цього року маємо заплатити боргових зобов'язань з бюджету? Приблизно 17 мільярдів доларів США. Це колосальна, малопід'ємна сума. Знаєте, що уряд заклав у державний бюджет? 8% ВВП позичити. Звичайно, що мова йде про повну розбалансовану машину, яка не може їхати в цих умовах. І третє, стратегічна помилка Зеленського полягає в тому, що він взяв собою, умовно кажучи, умовний 95-й квартал в політику, який не знає, що робити, окрім піару, окрім самозадоволених заяв подібних класу Гончарука, коли він не пояснює ситуацію. Між іншим, він пояснив на засіданні уряду, що уряд його зробив. Він не може нічого пояснити, крім того, що в монетарній політиці уряд типу добився успіху, у нас зросли там валютні резерви 25 мільярдів. Я розумію, що у вас самоката і у мене теж немає, у Гончарука є самокат. Але мені запитання... У мене є самокат. А у вас є самокат? Два. То ви вже можете, потенційний прем'єр-міністр. Але я до чого? Пане, якщо нам так здалося, пощастило, що ви сьогодні тут присутні в студії. Ви були заступником секретаря РНБО 2008-2011 роки. Скажіть, будь ласка, в ті роки, можливо, ще не було так тих відеокамер, спостережень і підслуховувачів пристроїв, як зараз маленький павучок десь там в кутку кімнати чи на склі під віконнику. Але як ви могли говорити про серйозні речі, не боячись от того, що вас якась певна служба, ми не знаємо, яка спецслужба прислуховує? Чому? Чи ви знали, що вас слухають? І не один раз знали, але ми... А де ви? В сауні, на полюванні? Стоп, ми проводили спеціальні заходи спеціальними групами людей, спеціальними приладами і знаходили в датчиках, наприклад, дощу на вікнах, знаходили мікрофони, які дистанційно керувалися звідкись. Знаходили відеосервери, знаходили вмонтовані закладки під стіною і інші. Але ви досить сміливо розмовляли в кабінетах? Ваше покоління політиків. Я думаю, що так. Ми розмовляли сміливо, тому що у нас не було схем, схематозі, у нас не було спроби використати державу у власних чи корпоративних групових інтересах. Всілякі були розмови, різні люди приходили, але знову ж таки, ми намагались зачистити спеціальні кімнати створити, які тримались під контролем, де неможливо було прослухати. Дякую. Виникає запитання, чи було це уряду Гончарука таке завдання. І це дивно, що не було. Але не роблять помилку за помилкою всюди. І в цьому плані, і в стратегічному плані, з точки зору реформ. Закінчу репліку відносно діалогу вас з колегою. Розумієте, чому справа відносно тих законів, про які ви говорили? Що це закони не написані «Слугою народу» і його експертами. Це закон, написані часи Порошенка, які не пройшли в силу різних причин парламент. Вони оцю скірду зараз дозабирають, і в них вже нічого не залишається. У них немає кому писати закони. У них немає оцих висококласних, сучасних технічних лабораторій, які здатні побачити необхідність викликів і не зреагувати законопроєкт.